15 об'єктів Львова треба терміново облаштувати камерами відеоспостереження. Міліція визначила саме ті місця, де в останні роки найчастіше злодії вчиняли кишенькові крадіжки та грабежі. Зокрема, це зупинки на проспекті Чорновола біля готелю «Львів», а також біля Монументу Слави на вулиці Франка і по всьому проспекту Свободи. Власне, на тих об'єктах силовики пропонують облаштувати відеонагляд за бюджетні гроші. Спільно міліція та мерія започатковують проект щодо зовнішнього відеоспостереження і пропонуватимуть у бюджеті на наступний рік уже закласти на ці потреби гроші. Підприємців та мешканців також проситимуть ставити відеонагляд, бо з камерами спостереження безпечніше. Адже відеотехнічні пристрої допомагають розкривати злочини. Приміром, таким чином було розкрито пограбування ювелірної крамниці. Було відпрацьовано 15 камер відеоспостереження і фактично тільки завдяки такій роботі нам вдалося вийти до місяця часу на слід злочинців і їх в подальшому затримати. Коли ти бачиш, що є відеокамера, воно зразу тебе мобілізує до чогось, воно тебе дисциплінує. Нині наглядовими пристроями користуються лише банки та супермаркети. Загалом менше 20% суб'єктів господарської діяльності. І це крапля в морі, наголошують силовики. Необхідно, аби камерами нагляду було забезпечено якомога більше об'єктів та вулиць, зокрема зупинки громадського транспорту та проспекти.